гарно з вами. І що гарно, що в нашій Україні роблять такі гарні дзвони. Вперше 7 дзвонів біля церкви пролунають на покрову Пресвятої Богородиці. Також під час храмового свята планують освятити цей хрест. Як ми вже будемо робити верхню частину дзвіниці, щоб вже ми потім його встановили на дзвіниці. Протоієрей Православної церкви України Дмитро Романків розповідає, 17 років поспіль їхня парафія розміщується у приміщенні колишньої міської лазні. Під фундаментом нового храму збереглись залишки іншої Андріївської церкви, зруйнованої у радянські часи. У нас дві церкви тут завалили у Сватове, то саме від цих церквів раніше комуністична програма була, що Бога немає, сплюндровувалися так проти Бога, проти церкви. І тими залишками просто засипали ями. Ось так виглядає 12-метрова дзвіниця. Фасад вже оздобили мозаїкою із образом Богородиці. Ми бачимо ангелів, і Діва Марія оберігає нас покрою Святої Богородицею. Красота. Ну, що бачите, ще маємо частиночки, ще там, де крепежі позакривати. Але коли сонце світить, ну от на заході, на сході вона дуже гарно переливається. Святопокровський храм має стати найвищою спорудою у центрі Сватового і буде заввишки 27 метрів. Зводять його за кошти благодійників, а нинішній кошторис складає близько 8 мільйонів гривень. До храмового свята встигли збудувати його п'яту частину. Ми залили фундаменти під стовпами, які будуть тримати там 12 арок, якщо не помиляюся. І вони це всі будуть арки всередині з'єднані на цих 4 стовпах. Ну, вже будемо бачити, вже це будемо починати з весни вже, бо там дуже багато роботи. Завершити будівництво Святопокровського храму в Сватовому планують вже наступного року. Юлія Щербак, новини на Суспільному.